Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю з голим обличчям. Ви можете бачити всі мої недоліки, які є. А сьогодні у нас з вами тест-драйв тонального засобу, який я нещодавно купувала на сайті Єва. І це тональний засіб ось такий від бренду Bio Aqua. Це китайський бренд. Ось так от гарно виглядає пакування. Ось так от. І що саме смішне, ціна на цей продукт була всього 60 гривень. Тобто ось такий тональний засіб мені дістався за 60 гривень. Не дивлячись на ціну, пакування досить красиве. У нас товстеньке скло, у нас тут є помпа. Дизайн, ну, виглядає, в принципі, достойно, нічого поганого візуально сказати не можу. І об'єм у нас стандартний, 30 мл. Мій відтіночок іде в номері 01 натуральний. А це, здається, другий відтінок у лінійці, тобто є світліший. Я обрала той, який буде трішечки темніший, тому що боялась, що буде занадто світлий. На моєму обличчі немає ніякої косметики, окрім ось такого засобу. Це сироватка вітамінна від бренду Montsap. У мене тут вітамін А і багато всього іншого. В принципі, непоганий продукт, добре зволожує шкіру, гарно її вирівнює, вона гладенька, і потім на цю сироватку дуже добре лягають тональні засоби. В принципі, мені ця сироватка може повноцінно замінити, скажімо так, денний зволожуючий крем. Але все рівно трошки крему можна наносити, якщо у вас зараз така суховата шкіра, то однієї сироватки буде, звісно, мало. Я бажаю вам приємного перегляду, обов'язково усаджуйтесь комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Почну з того, що трішки заколю своє волосся, щоб воно мені не заважало. Сьогодні я вирішила, що обруч використовувати не буду, просто звичайні заколки. І давайте, напевно, я зачитаю невеличкий опис до цього продукту, щоб нам приблизно було зрозуміло, що очікувати від цього тонального засобу. Цей тональний продукт йде без SPF-фактору, відтінок 01 натуральний, класифікація мас-маркет, нам обіцяють середнє покриття, текстура повинна бути кремоподібна, дбайливо маскує недосконалості обличчя, забезпечує бездоганний природний відтінок, має високу стійкість до води та поту, щільну нежирну консистенцію легко наносити. В принципі, більше нічого такого не пишуть, а ну тут є ще такий пунктик, як діє цей тональний продукт. І тут пишуть, що він містить відбілюючі та зволожуючі компоненти, він також захищає шкіру від ультрафіолетового випромінювання та негативних чинників довкілля. В принципі, все. Опис дуже малесенький, і по цьому опису взагалі не зрозуміло, який буде фініш, яке буде покриття, нічого не зрозуміло. Спочатку, як завжди, я струшую будь-який флакон, хоч це іде тюбик, хоч це ось такі пляшечки скляні. Все рівно потрібно його добре струсити, щоб усі компоненти перемішались, щоб відтінок був правильний і текстура. Ну, в цілому, це мій щоденний ритуал. Так, відкриваємо. Бачите, повністю чистенький, я ним ще ні разу не користувалася. Сьогодні буду його вперше наносити на своє обличчя. Так, ну текстура дійсно кремоподібна. Я бачу, що це така кремова текстурка. Досить щільна текстура. Ось так от виглядає відтінок. І ну, я бачу, що це тональний продукт з рожевим підтоном. Не зовсім те, що мені підходить, але нічого, будемо тестувати. В принципі, відтінок не дуже світлий і не дуже темний, щось таке нейтральне, в принципі, нормальний. На запах, в принципі, пахне добре. Я не чую якогось такого запаха хімії чи якогось такого приторного аромату, ні. Аромат дуже слабкий, ну, в принципі, як для стандартного тонального крему, пахне нормально. Як завжди, наносити буду двома способами, це буде пензлик і спонж, щоб порівняти, чим краще наносити цей продукт. В якості дзеркальця обрала палетку від Glambee. Чесно кажучи, моє дзеркальце, яке було у мене на ніжці, уже давно зламалось, випадково його розбила, і все ніяк не спромогнусь купити собі нове. То забуду, то ще щось. Ну, поки що користуюсь палетками і думаю, що
Ну, найближчим часом потрібно купити собі велике дзеркало, яке мені буде комфортне, коли я тестую якусь косметику. Беру тональний продукт прямо з руки, ось так от буду переносити на шкіру. Почну, напевно, із спонжа. Буду наносити небагато, тому що буває таке, що можу переборщити із кількістю тонального засобу. Тому краще нанести менше, а потім, якщо що, додати. Ну, покриття цього продукту якесь таке мінімальне, я його практично не бачу на своєму обличчі, тому, звісно, додаю, наношу іще один шар. Я думаю, вам помітно, що я цей відтінок нанесла і на шию, і на вушко, тому що все ж таки трішечки рожевий, трішечки мені не підходить під мій природній колір, тому розподіляємо максимально, щоб у нас і на вушках, і на обличчі, і на шиї відтінок був однаковим. Це завжди виглядає гармонійно в макіяжі і дає такий більш натуральний природній ефект. В принципі, покриття є, але воно якесь таке ніжне, ледь помітне. Реально цей продукт на шкірі не помітно, помітно тільки те, що він дуже сяючий. А так, в принципі, виглядає дуже-дуже натурально. Єдине, що цей тональний засіб я не наносила ось сюди на очі, тому що трішечки побаююся, скажімо чесно, тому що за 60 гривень раптом там є якісь компоненти, які будуть подразнювати мої очі, тому на очі не наношу. Ну, ви знаєте, мені не подобається те, як виглядає при нанесенні пензлем, тому я буду все ж таки тушувати повністю усе обличчя за допомогою спонжа, тому що залишаються якісь полоси, плями і виглядає зовсім некрасиво. Що ж, чекаємо 10-15 хвилин, поки цей тональний продукт повністю усядеться на моїй шкірі. Ну що ж, уже пройшло 15 хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Можу сказати, що у нас з вами сатиновий такий яскравий, сяючий фініш, дуже такий зволожуючий, а навіть нагадує мені жирний блиск. На жаль, це той фініш, який я не люблю. І він надзвичайно липкий. Якщо чесно, надіялася, що цей жирний блиск трішки кудись піде, але, на жаль, він залишився зі мною. Гаразд, пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру, а потім перейдемо до пудри. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Особисто мені, в принципі, подобається те, як цей продукт виглядає на шкірі. Його в порах непомітно, він не пересушує шкіру, не стягує, не підкреслює якісь нерівності, не підкреслює мої розширені пори. А в принципі, виглядає гарно. Єдине, що мені не подобається, сам фініш. Він занадто такий сяючий і занадто липкий. А так, в цілому, вирівняв тон досить гарно, мілкі якісь дефекти перекрив досить добре. В принципі, з прямими своїми функціями цей тональний продукт впорався. Пропоную його зафіксувати пудрою. У мене пудра ось така, від бренду Glimby, в номері 04. Беру будь-який пухнастий великий пензлик, набираю, струшую і наношу. До речі, я пудрою трішки фіксую тональний засіб на шиї і на вушках, куди я наносила, тому що якщо там в цих зонах не зафіксувати пудрою, то там тональний продукт витреться набагато швидше. А я хочу, щоб тональний засіб на всіх ділянках тримався одинаковий час. Ну і що зараз я бачу? У нас природній, натуральний, матовий, красивий фініш. В принципі, те, що я люблю, жирного блиску немає і, в принципі, я задоволена. Зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, я повністю зробила свій макіяж, отак от у мене все вийшло. Давайте коротенько покажу, які продукти використовувала. Макіяж очей виповнила ось цією палеткою від Glimby. Використовувала ось цей світлий відтінок, ось цей і ось такий. І отак от у мене все вийшло. Начебто виглядає симпатично і цікаво. Пудру я вам уже показувала, ось така. Контуринг обличчя у мене виповнений ось таким бронзером від La Mer у відтіночку 401. Всерединці виглядає ось так, дуже хороший, прикольний продукт. І подивіться, які гарні скули з ним виходять. Мені, в принципі, дуже сильно подобається. Рум'яна також у мене від La Mer, ось такі, у відтіночку 402. У них є малесеньке невеличке сяйво. І, як ви бачите, я трішечки вже пошкодила цей продукт. Але на функціональність це ніяк не впливає. Хайлайтер у мене ось така палетка від Glimby. Використовувала сьогодні ось цей рожевий. Виглядає просто чудово. Наносила його зовсім трошечки і виглядає він прекрасно. Консилер у мене ось такий від Evelyn у відтіночку 08. Туш у мене ось така від Essence, відносна новиночка, нещодавно купувала на сайті Єва. І, в принципі, чудово виглядає на віях, прекрасно носиться, нічого поганого про цю туш сказати не можу. Єдине, що мені не дуже комфортна щіточка, а так, в принципі, туш дуже хороша. На губах у мене ось така помада від Glimby, колекція My Wings, у мене відтіночок 04. Мені не дуже подобається ця помада, вона для мене начебто занадто яскрава. Але в останньому відео ви писали, що мені дуже пасує цей колір, тому сьогодні я вирішила її знову протестити і нанести. Сьогодні я нанесла її набагато менше, добре розташувала, в принципі виглядає начебто і непогано. І брови я фарбувала ось такою помадкою від Avenir у відтіночку Taupe. Ну і, власне, все цими продуктами у мене вийшло створити ось такий макіяж. В принципі, тим, як все виглядає, я задоволена. Ну а тепер я піду далі тестувати наш тональний крем. До вас повернусь приблизно через 4 годинки. Подивимося, як буде виглядати моє обличчя. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже майже 5 годин з моменту нанесення тонального крему. І, власне, ось так от я виглядаю. Уже помітно, що дуже сильно блищить моє обличчя. Прямо такий дзеркальний жирний блиск, який мені хочеться пошвидше прибрати, тому що за ці 5 годин я не користувалась ні серветками, ні пудрою, нічим. Тому зараз ми разом з вами приберемо жирний блиск, а потім роздивимось на мою шкіру вблизу.
Прибирати жирний блиск буду ось такими серветками від бренду About під назвою Detox. Дуже класні серветки, але у мене вони практично вже закінчились. Їх тут залишилось буквально там 10 штук. І все, це самі улюблені мої серветки, вони просто чудові, але дуже шкода, що їх немає можливості де купити. Таке враження, що їх взагалі зняли з виробництва. Ну, тобто ні офлайн в магазині немає, ні онлайн, ну, взагалі ніде тупо немає в наявності. Тому буду шукати якийсь аналог цим серветкам. Ну, за свою ціну вони були просто чудові. Прибиранням жирного блиску я повністю закінчила, і як завжди на цей етап пішло всього 2 серветки. Зараз те, як виглядає моя шкіра, мені подобається, вона не сяюча, тому що я не дуже люблю, коли ось так сильно сяє моє обличчя. Гаразд, дивлюсь на себе. Що я бачу? Негарно виглядають ось тут, де в мене розширені пори. Ну, тут якось шкіра виглядає не дуже красиво. Бачу, що багато де тональний крем просто повитирався, наприклад, ось тут на підборідді, на носику, трішки на щічках. Якось дуже дивно, але контуринг практично також просто зник. Ось тут у мене прищики, їх також помітно, там тонального засобу вже майже немає. Трішки підкреслені мої зморшки. Ну а так, в принципі, виглядає непогано. Бачу, що вже трішки псується мій макіяж, вже трішки брови повитирались. Чесно кажучи, на свочах ця помадка була надзвичайно стійкою, але зараз при носінні, напевно, після шапки, ось тут брови трішки витерлись. Також трішки змазується туш, але мінімально, це вже добре. Трішки посипались тіні під очима, але в принципі це нормально, тому що з деякими відтінками в цій палетці є така халепа, що вони осипаються. Якихось чешуйок, комочків, ще чогось я не бачу. Все, в принципі, виглядає добре. І дуже добре те, що цей продукт, він сходить з обличчя дуже делікатно і поступово. Мені, в принципі, це подобається. Стосовно того, як я себе відчуваю, мені комфортно. Ніде нічого не пече, не чешеться, не стягує, все чудово. Ну, а зараз давайте роздивимось на мою шкіру вблизу. Once a day that I would pray for you I'd go and misbehave just so you'd notice too Sneaking looks up and down from across the room Damn, what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait A first time, a first date You're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight Don't waste time, to my place I feel my heart erase So catch me if I Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, я піду далі тестувати наш тональний крем. До вас повернусь через декілька годин і подивимось, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ось і знову я, уже пройшло практично 9 годин з моменту нанесення тонального крему. Якщо бути максимально точною, то 8 годин 40 хвилин. І ось так от виглядає моє обличчя. На мій погляд, уже помітно, що мій макіяж виглядить трішки підгулявшим, уже багато нюансів помітно. На даному етапі мені з цим тональним продуктом надзвичайно спекотно, хочеться пошвидше умитись і дуже багато жирного блиску, прямо капець.
Напевно, зараз я вже не буду прибирати жирний блиск, уже просто немає сенсу, тому що я відзніму ось цей кінець ролика і просто піду вже змивати цей макіяж, щоб шкіра моя трішки відпочила, буду її зволожувати, ну і всяке таке. Бачу, що вже надзвичайно сильно ось тут поосипались тіні, порозмазувались. На губах точно так само, помаду я трішечки додала, бо звичайно ж їла і помада трішки витиралась. Бачу, що тонального засобу абсолютно немає на підборідді, на носику. По всіх прищиках і якихось таких проблемних місцях тональний крем також витерся. Його залишилось на обличчі зовсім небагато, але він все ще є. Стосовно відтінка, не знаю, можливо, мені здається, але мені, начебто виглядає він трішки темнішим, ніж був до цього. Можливо, мені просто так здається, не знаю. За цей весь час, в принципі, носити цей продукт було комфортно, ніяких нюансів я не помітила, щоб прямо сказати, що він там дуже некомфортний або дуже якісь там викликає алергічні реакції, ні. Цього я не помітила, можливо, мені зараз спекотно, тому що я прихворіла, в мене є невеличка температура, можливо, через це мені зараз на обличчі так спекотно. Давайте, напевно, трішки ближче покажу вам шкіру, щоб ви більш детально роздивились те, як виглядає шкіра саме в період, коли дуже сильно жирниться обличчя. Чесно скажу, що я максимально не люблю ось такий вигляд шкіри, який він є зараз, коли дуже сильно жирний блиск проявляється, коли помітно абсолютно всю бугристість на обличчі, всі мої дефекти максимально підкреслені, коли є жирний блиск. Тому особисто я люблю, коли фініш на обличчі більш такий матовий, тоді якось моя шкіра виглядає гарніше. Власне, ви зараз усе самі побачите. Дивіться, під очима помітно ось тут всі мої зморшки підкреслені, порозпливались ось тут тіні, ось тут брови трішки повитирались, ось тут є прищики, бачите, там тонального засобу практично немає, підкреслена вся нерівність шкіри, бугристість. На носику, бачите, практично тонального засобу взагалі немає, ось тут навіть помітно моє ластовиння, яке є. При цьому начебто ще й більш-менш виглядає, але мені не подобається. На цій ось стороні дуже сильно помітно, як підкреслюються мої розширені пори. Вони ніби виглядають як якісь кратери. Сподіваюся, що вам максимально все було помітно вблизу, принаймні я бачу всі недоліки, які є, але в принципі хочу ще раз нагадати про те, що цей продукт, він коштує всього 60 гривень. А як за таку ціну, то результат хороший, тому що не всі тональні засоби, які, наприклад, я купую за 300 гривень, не всі так носяться. Буває навіть гірше. Тому, в принципі, якщо враховувати ціну, то претензій у мене немає ніяких. Але якщо б судити про цей продукт на рівні тих тональних засобів, які коштують 300, 500, то він трішечки не дотягує. Він трішки слабкіший. Не таке покриття красиве, як мені б, наприклад, хотілося. Але, в принципі, покриття непогане. Він маскує дрібні якісь недоліки, вирівнює тон обличчя. Але мені все ж таки здається, що він більше мені не підходить саме по типу шкіри. Мені здається, він більше буде підходити для нормального типу шкіри, для шкіри, яка більш, знаєте, склонна до сухості. На жирному типі шкіри все ж таки виглядає не дуже гарно, тому що підкреслює ось ці всі недоліки, про які я вам раніше говорила. І дійсно дає такий жирний фініш. Тобто шкіра, яка уже жирна, і зверху ще такий тональний продукт, який дає жирність, виглядає це не дуже. Але знову ж таки, якщо у вас немає проблем в плані того, що ви можете вчасно промокнути обличчя матуючою серветкою і прибрати цей жирний блиск, або просто припудритись, то тоді можна носити будь-який тональний засіб, просто вчасно прибирати ось цей недолік. У мене такі, знаєте, відчуття до цього продукту 50 на 50. Не можу сказати, що він мені дуже сильно сподобався.
Ну і не можу в той же час сказати, що це якийсь дуже поганий тональний продукт, що він там якийсь просто жах. Ні, такого я теж сказати не можу. І ще мене зупиняє сказати, що цей продукт взагалі там не зрозуміло що, це його ціна. Тому що ну реально за 60 гривень я не очікувала чогось більшого. В принципі, ну, я навіть боялась його наносити, я думала, що він там буде ну, на, знаєте, рівні тонального засобу балет, я думала, що буде щось таке. Коли? Ні. Я помилялась, тому що продукт, в принципі, досить цікавий і ним можна користуватись, він, в принципі, для носіння підходить. Якщо вам реально потрібен такий надзвичайно бюджетний тональний крем, то, в принципі, можна на нього звернути свою увагу. В будь-якому разі я максимально намагалась детально вам усе показати і розказати про цей продукт. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Якщо це відео вам сподобалось, якщо воно було цікавим і корисним, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!